Якщо я мови усі знаю, всі таємниці розумію, дари пророкування маю, переставляти гори вмію, молитимусь, як той митник, і буду сильна в ділі, в слові, віддам маєток свій для бідних, та все даремно, без любові. І спів, що душу так чарує, і навіть проповідь відверта, людей духовно не збудує, бо без любові все це мертве. Нехай ти молишся багато, постійно Біблію читаєш, та якщо ти не любиш брата, то ти в темряві пробуваєш. Як можна іншим говорити, людей до Бога закликати, якщо самому не любити і в серці зло на когось мати? Покинь свій дар, якщо ти знаєш, образу брат на тебе має, а ти тут Бога прославляєш, не дивлячись, що він страждає. Ти прояви любов до нього, ти обійми його як брата, і вмить розсіється тривога, тоді і ти Бога прославляти. Любов всі кривди покриває, прощає, милує, не судить, завжди добра для всіх бажає. Нехай з любов'ю усе буде. Слава Богу!